Я хочу поздравить вас с достойным выступлением на чемпіонаті України. Спасибо вам. На першості України з карате в Черкасах наші спортсмени здобули 12 золотих та 2 срібні нагороди. У турнірі брали участь представники 16 областей. Загалом 500 учасників. Тренер вінничан Олександр Камінський каже, за кількістю нагород його вихованці потрапили у трійку найсильніших. Представники. Наша збірна команда складалася з представників клубу «Патріот» і обласної дитячо-юнацької спортшколи. Результат вважаю гідним. Всі наші хлопці пройшли відбір на чемпіонат світу. Володимир Арцебашев – один з переможців національної першості. Демонструє свій улюблений удар. Йому 15. Карате займається близько року. До цього відвідував секцію кікбоксингу. Це удар лівою в корпус. Мені подобаються ударні техніки. Взагалі полюбляю битись. Карате – хороший вид єдиноборств. На відміну від Володимира, Джавіт Іскандеру надає перевагу борцівським прийомам. До того, як прийти в карате, займався греко-римською боротьбою. У майбутньому бачить себе професійним бійцем змішаних єдиноборств. Я планую якби перейти потім в ММА і продовжувати свою кар'єру там. З дитинства я завжди любив битися і це мені подобається, і тим більше, якщо мені будуть за це ще гроші платити. Скільки ти хочеш заробляти у професійному спорті? Ну, хоча б 50 тисяч за один доларів. Разом з хлопцями тренується Олександра Кравчук. Каже, карате займається виключно для себе. Мені здається, що вони на всю силу зі мною не працюють, щоб не покалічити мене. Ну, в принципі, нормально. Вони мені як браті. Ми як сім'я одна. У травні ці хлопці будуть захищати спортивну честь області та країни на чемпіонаті світу в Одесі. Артур Колесник, Ігор Самчук. Новини ЮА Вінниця.